ПГТ, де й связь не ловить, знають всі, де в кого проводь, многих просто громкість храпу видає. І тут бац, з якоїсь трясті каліграфія на трасі жовтим цвітом хтось до когось заграє. Добре утро, любимая, над пісніричиська, хтось страдав героїчески недержанням страстей. Но просчет в операції, снег розтане на трасі і не останеться написі теплой струйкой на ней. Все гаї с утра в напрязі ищуть, хто писав на трасі. В кулуарах сімки лущаться з ротів. Бо напротив у будинку не свободна жодна жінка, а домик той от відомства ментів. Як назло та любимая, без ім'я отчества, хоч би мілка за цепочка, встрінуть автора слова.